Вооружившись лопатою, ми вирушили в центр міста. Наша мета – з'ясувати, чи готові миколаївці прибирати сніг на вулицях та чи можна заробити на цьому. Що ж, дізнаємося. Біля головної ялинки міста бачимо, як прибирають сніг. Іду допомагати. Мені не відмовляють, але відразу попереджають, що це тільки на волонтерських засадах. Та я не проти. Жіночки розповідають, що робота нескладна, цікава. Та я б не сказала, що нескладна. До речі, що дізналася, що часто підходять чоловіки і пропонують свою допомогу. Цікаво. Зараз і перевіримо, як же ж вони хочуть допомогти. Йдемо прибирати сніг в парк. Починаю. І одразу запитую хлопця, чи готовий допомогти. Він поспішає. Скажіть, будь ласка, ви сильно торопитесь? Сильно торопитесь, да? Не могли б ви мені допомогти? Ось ще один чоловік. Да. Ясно. Ну, хорошо. Ну, понятно. Ладно, спасибо, да. Всі поспішають. А ось цей юнак прочитав мені цілу лекцію. Сказав, навіщо мені це треба, я маю шукати нормальну роботу. Дав мені пораду йти до міськради, грітися там і гроші заробляти, а вулиці хай інші чистять. Ну нарешті згодились допомогти. Чоловік каже, що йому мене дуже шкода. А цей хлопець каже, що йому треба подумати, бо й на пару начебто поспішає і допомогти хоче, а досвіду прибирати немає. Там чуть-чуть, от до той скам'янки дорожку дотягнуть. Наважився. Навчання почекає. О, ще й підмога, але, на жаль, лопати більш немає. Змінюємо місце прибирання. Починаю прибирати, та чоловіки кажуть, щоб я не сподівалася. Мені не заплатять. І взагалі, вони тут виконують громадські роботи. За це гроші платять вже? А що, ви безплатно? А хто вам платить? Адміністрації платять? Ну я вам допоможу, можете мені заплатити. Розпитують мене, де я взяла лопату і хто мене сюди направив. Да, це не легка робота. Зря я на це підписалась, звісно. Буває і хуже, да? А що може бути хуже носити снігу? І вже в кінці я з'ясувала, що зрештою на прибиранні снігу будь-хто може заробити непогані гроші. 73 гривні в день. Головне було бажання. І сніг. PS. Велике прохання всіх учасників зйомки ставитися з гумором до нашого експерименту.